Сьогодні вранці на виїзд до Польщі на пропускному пункті у Стилух Зосин в черзі був лише один автобус. Там польські протестувальники на одну добу напередодні, в другі роковини російського вторгнення в Україну, призупинили блокадом. І вантажівки, і легкові автомобілі пропускали без обмежень. Загалом на 6 заблокованих пропускних пунктах черги залишаються. На проїзд чекають понад 3 тисячі ваговозів. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Напередодні польські фермери вже втретє розсипали українське збіжжя. Окружна прокуратура польського міста Хельм почала розслідування за фактом псування українського врожаю. З нами на зв'язку Андрій Демченко, власне, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий ранок. Добрий ранок. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка ситуація на кордоні з Польщею станом на зараз? І чи була ось ця деблокада, так, якоюсь, ну, просто символічним таким кроком, чи як це розуміти? Блокування руху, воно загалом польськими фермерами продовжується на 6 напрямках. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Устилуху, Вринів, Раворуська, Шегині та Краківець. Якщо говорити про черги, які через це утворилися на території Польщі, на всіх цих напрямках сукупно станом на ранок сьогодні це десь майже 2400 вантажівок, найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Раворуська та Ягодин. Дійсно, вчора по напрямку пункту пропуску Устилух, ну, як ви сказали, символічно почали відмовлятися від блокування руху вантажних транспортних засобів. І загалом за добу ми бачили певне пожвавлення руху саме для вантажних транспортних засобів. Кількість перетинів кордону цієї категорії транспорту за минулу добу дещо зросло. Але, звісно, що загалом на ситуацію це сильно не впливає, при тому, що, нагадаю, пункт пропуску Устилух – це той напрямок, де можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби вагою менше 7,5 тонн, тобто невеличкі вантажні транспортні засоби. Бо найбільші пункти пропуску, де можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби понад 7,5 тонн – це пункти пропуску Краківець, Шегині, Раворуська та Ягодин. Тобто кожен напрямок, кожен пункт пропуску має свою особливість щодо можливості перетину кордону. На щастя, польські фермери не блокують рух для легкових автомобілів та автобусів, бо ми пам'ятаємо, коли 20-го числа вони посилили свої дії з блокування, то на 3 напрямках тоді, це Раворуська, Устилух та Угорині, вони взагалі перекрили можливість руху для всіх категорій транспорту, не тільки для вантажних транспортних засобів, а власне також і для легкових автомобілів та автобусів. Але це було в той день, тривало це кілька годин, і в подальшому вони розблокували рух для цієї категорії транспорту. Найбільш критично низькими показниками за останні дні, як і раніше, є щодо кількості перетинів кордону вантажними транспортними засобами, це по напрямку пункту пропуску Шегині. За минулу добу тут кордон перетнуло десь близько 90 вантажівок в обох напрямках. А також по напрямку пункту пропуску Ягодин 50 вантажівок прослідувало в бік України, але, як і раніше, польські фермери повністю блокують можливість руху для вантажних транспортних засобів, які слідують з України в Польщу. За останні дні це нульові показники. Жоден вантажний транспортний засіб не перетинає кордон тут на в'їзд в Польщу і, ну, власне, виїзд з України. Пане Андрію, це означає, що нам з вами доведеться ще спілкуватися з цього приводу, тому що не поступаються поки що польські фермери. Стежимо за ситуацією, так само стежимо за тим, як українські ухилянти намагаються перетнути український кордон. Щодня, майже щоденно надходить інформація про те, як вони роблять це. Один з останніх випадків – це те, що прикордонники врятували від вовків чоловіка, що спробував незаконно потрапити до Молдови. Бідолага навіть заліз на дерево і звідти вже телефонував. Пане Андрію, наскільки це часті ось такі випадки? Можливо, ми ще про щось не знаємо, і ви можете розказати про це зараз. Ну, ви сказали майже щодня, а я скажу, щодня прикордонники затримують порушників. Щодня ми припиняємо спроби незаконного перетину кордону.
Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, це і в пунктах пропуску, де можна легально перетинати кордон, але тут порушники, як правило, використовують або ж підробні документи, або намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. На жаль, таких спроб не менше, але, на щастя, їх і не більше значно. Єдине радує, якщо, до прикладу, порівняти 22-й рік і 23-й, то таких спроб загалом ми фіксуємо тенденцію до зменшення. Але, на жаль, вони і зараз продовжуються. І той випадок, про який ви зазначили по кордону з Молдовою, це, власне, свідчить про те, що такими діями порушники наражають своє життя на небезпеку. Хтось, зустрівшись з дикими тваринами, потім вилазить на дерево і благає про допомогу. Хтось намагається перетнути кордон, де він проходить по гірським річкам, і або втрачають своє життя, або також потім прикордонники надають їм допомогу, витягуючи з річки, коли людина вже має переохолодження і стан його здоров'я критичний. Хтось йде через гірські напрямки, де також треба мати і фізичну підготовку, або ж, власне, відмовлятися від цієї подорожі, бо це також небезпечні маршрути, коли через такі дії можна втратити життя. Але примітно те, що порушники досить часто платять кошти організаторам таких мандрівок, злочинним організованим групам, а тим взагалі плювати на життя цих людей, бо бували випадки, коли людина прибуває до кордону за вказівками своїх організаторів і дивується, що їй ще треба також подолати гірську річку, а він до цього взагалі не готовий. Пане Андрію, дуже дивно, рятуються від страху так йти на війну і взагалі не думають про той страх, який чекає на них, перетинаючи кордон, що небезпека може бути ще серйознішою, ніж вони собі думали. Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що долучилися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був на прямому зв'язку зі студією.